На годиннику майже 10-та. Саме в цей час у пологовому будинку лікарні Мечникова сьогодні народився Булат. Мати хлопчика – 35-річна Марина, з дитинства прикута до ліжка. Однак, не дивлячись на тяжку спинно-мозкову травму, наважилися втретє народити. У нас вже є два мальчика – Дамір і Самір. Старшому 5,5, а младшому буде в області 3 годика. І третій дитина нам подарунок вселенної. Народжувати третю дитину було не боязко, ділиться жінка. Мені страшно, тому що всі страхи, вони в головах. В головах у людей, які ми придумуємо собі самі. Тому ми з мужем любимо дітей. Чому боятися? Да, є определені там складності, да, там соціального характеру, там відсутствие там пандусів, тому подобних речей. Но если ждать, поки це все наладиться, то можна взагалі без дітей залишитися. Вагітність та роди були успішними, зазначають у пологовому відділенні Мечки. Булат народився вагою 3 кілограми 300 грамів та завтовшки 52 сантиметри. За словами лікарів, це золотий стандарт немовляти. Люба патологія, соматика, соматична патологія, яка є у жінки, не повинна являтися препятствием для родів і для народження дитини. Если есть желание, возможности, мужество, мы только будем благодарны, если такие женщины будут рожать. Назвали хлопчика Булатом не на честь когось. Це ім'я жінці підказала інтуїція. Чоловік погодився. Родина впевнена, син виросте витривалим, сильним та закоханим у життя. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».